Доброго здоров'я всім українцям! В сьогоднішньому відео я хочу надати короткий коментар стосовно того, що замінили пана Богдана на пана Єрмака. І що від цієї заміни насправді чекати нам, українцям. Власне, ця заміна, вона певним чином очікувалася, але ще існувала певна невизначеність. Всі зараз багато говорять, порівнюють, цей Богдан був ближчий до Януковича, підпадав під люстрацію, був людиною Коломойського, і, власне, Коломойський отримав дуже великий вплив саме через Богдана, вплив на різні інститути нашої держави, в тому числі і на суди, і не тільки, через цю посаду. Зараз приходить Єрмак. Є одна дуже така найважливіша, але певним чином прихована деталь. Прихована деталь зараз полягає в тому, що найбільший прибуток, який хочуть отримати вороги українського народу, вони збираються отримати з продажу, а фактично викрадення української землі економічними методами. В цьому викраденні землі економічними методами є різні групи впливу, які прагнуть різних речей. Є транснаціональні компанії, які хочуть, щоб був можливий продаж для іноземців, чи для іноземних банків, чи будь-який інший механізм, там застава, банкрутство і так далі, і так далі. Є Росія, яка хоче, щоб цей продаж відбувся, але без іноземців. Тоді вона через своїх осіб зможе викупити землю так, як їй це потрібно. Адже є українці, які залишились в Криму з паспортами України, є так звані українські громадяни в ЛНР, ДНР, є п'ята колона, ну, підставних осіб хватає. І Росія насправді байдуже, чи там буде обмеження 1000 гектарів, 10 тисяч гектарів, чи буде обмеження 500 гектарів. Їй підходить і 500. Людей вистачить для того, щоб оформити все так, як їй потрібно. Але щоб обов'язково без іноземців. Що хоче Коломойський? Коломойський хоче заробити на перепродажі української землі і байдуже кому. Чи то росіянам, чи то транснаціональним компаніям. Плюс Коломойський хоче скупити землю навколо великих міст, там, де можна змінити цільове призначення. Купуєш там пай сільськогосподарського призначення, змінюєш цільове призначення під забудову, будуєш висотку. Наприклад, в радіусі там 30-40 кілометрів від великого міста з розряду Києва, Львова чи ще чогось. І так далі. Але це вторинне. А первинне, в Коломойського є своя група депутатів, своя група впливу. І зараз на найвищих рівнях йдуть торги за українську землю. І Коломойський сказав, моя група депутатів проголосує в другому читанні за ваш законопроект, за умови, якщо ви мені віддасте Приватбанк. Ну, або щось такого розряду. Ну, швидше за все, Приватбанк, тому що це саме якраз найбільш підходящий масштаб. І про це дуже вперто зараз в кулуарах Верховної Ради говорять злі, але добре поінформовані язики. МВФ поставив однією з вимог в жодному випадку не повертати Приватбанк. І це офіційно прописано. Тому ситуація достатньо цікава, торги йдуть, як справжні бізнесмени один одного хочуть розвести на максимально великі суми. І в даному випадку звільнення Богдана – це сигнал, що Зеленський в тиску на Коломойського пішов далі. Це я кажу в тому числі і для тих глядачів, які впевнено думали, що Коломойський повністю контролює Зеленського. Ні, це набагато складніше. 95-й квартал – це закрите акціонерне товариство. І Коломойський був другим за величиною акціонером, який мав певний вплив. І я думаю, що той певний вплив буде зберігати і зараз. Але дружба дружбай, а табачок врозь, як кажуть кацапи. І в даному випадку пішла суперечка стосовно цього. І це показник, що на Коломойського далі будуть якось тиснути. В даному випадку такий короткий підсумок саме з земельного питання, який я хотів би зробити, це щоб ви, дорогі українці, абсолютно чітко розуміли, що ті паскуди проголосують за викрадення української землі в будь-якому з варіантів. Занадто сильний тиск зі всіх сторін вже на них йде, і занадто тупі або продажні, або і тупі, і продажні істоти в Верховній Раді сидять. І тому питання, що ми будемо робити після того, як вони ринок відкриють, ну, воно залишиться в будь-якому випадку відкритим. Але тепер
повертаючись до звільнення Богдана. Звільнення Богдана – це удар по Коломойському, і будемо дивитися, яка буде відповідь після цього, адже прослушку Гончарука швидше за все дійсно робили люди, пов'язані з Коломойським. І, можливо, не всі записи Гончарука нам ще були висвітлені. Або, може, буде яка-небудь інша відповідь. Найближчим часом ми побачимо. А тепер повернуся, власне, до самого Єрмака. Хто такий Єрмак? Радник президента, брав участь в полонених, виступає за діалог з Росією, дав вже декілька таких гучних інтерв'ю в потужних ЗМІ. І в тих інтерв'ю дружба з Росією, мир, нам треба і так далі, і так далі. Деякі такі цікаві закладки, деякі тезиси для того, щоб перевірити, як будуть реагувати патріоти. Але, в принципі, мало хто говорить про те, що Єрмак – це, в принципі, пряма Росія. От якщо ми говоримо, що Коломойський, там проти нього кримінальні справи в Сполучених Штатах, суд в Лондоні, суд в Тель-Авіві, і Коломойському нема куди діватися, він йде на зближення з Росією, і в даному випадку Росія через Коломойського щось могла б реалізовувати, то у випадку Єрмака ми отримаємо ситуацію, коли Росія вже буде напряму реалізовувати багато речей, які їй потрібні. І це для нас насправді погіршення. Це перший момент. І другий момент. Знаєте, у нас дуже багато люблять різних конспірологічних версій. І там у нас цілий шквал дискусій був, коли нібито відсторонили Суркова, і нібито його функції передали вже комусь іншому. Так от, щоб українці просто до кінця не розуміють, хто такий Сурков, а він, власне, ідеолог цього кремлівського імперіалізму. І швидше за все, принаймні так стверджують злі, але дуже добре поінформовані язики, Єрмак є саме людиною Суркова. А це значить, що грати проти України і проти українців на рівні колишньої адміністрації, тепер вже Офісу президента, від чого вся суть, звичайно, зразу змінилася, це означає, що грати будуть дуже глибоко і дуже професійно. І тому нам потрібно готуватися до дуже-дуже жорстких речей, до захисту української землі, в тому числі активного, агресивного захисту української землі. Інакше вони не відступлять, вони і так не відступлять, і ми все рівно будемо змушені вдаватися до певних речей. І тут я ще би хотів згадати на таку історичну постать, як Єрмак. Мало хто знає, хто такий цей Єрмак. Його навіть в українських підручниках деяких з історії ця історична постать є. Його вказують як той, хто об'єднав територію Росії, той, хто приєднав до Московського князівства Сибір там і так далі. Російський воєначальник, ну точніше, московський було би правильно, бо слово «Русь» насправді москалі вкрали в часи Петра І і приліпили до себе, до того в них було московське князівство. Але це нібито воєначальник і ще мандрівник, і там легенди, там біографії і так далі, і так далі. Так от, ця постать Єрмака, який жив в 16 столітті в Московському князівстві і який завойовував Сибір, це один з найбільш жорстоких, найбільш кровожерливих і найбільш цинічних паскуд, яких, в принципі, носила взагалі московська земля. Це я кажу, усвідомлюючи, що є і Сталін, і Каганович, і ті всі виродки, які робили голодомори персонально для нас, українців. Чому? Тому що подвиг воз'єднання, не воз'єднання, а приєднання сибірських земель до Московського князівства, він був здійснений, деякі дослідники кажуть, ціною не менш ніж 1,5-2 мільйона вирізаних мешканців цих територій. 1,5-2 мільйона в 16 столітті. Це просто, щоб ви усвідомили масштаб. І співпадіння імен, воно може носити такий, ну, далеко не випадковий характер. В свій час був такий відомий, і він зараз і є відомий, казахський письменник Ануар Алімжинов. І цей Ануар Алімжинов присвятив цій історичній постаті Єрмака поему, яку так і назвав, казахською це звучить «Жармак». А поема розповідає про те, як казахський воїн Сатбек увірвався в шатро до Єрмака, і Єрмака вбив за ті всі кроваві злочини проти його українського народу.
А в чому тут позитив? В тому, що на кожного Єрмака є свій сетбек. І на кожну паскуду, яка зазіхає на найцінніше національне багатство українців, також знайдеться свій національний герой.